Я би не сказав, що це мало. За цим показником ми є перші в Україні. Тобто є 16 – це вже дієвих структур, які тим чи іншим чином легалізовані, чи це юридично вони, чи вони прописані десь на рівні документів в тому чи іншому органі місцевого самоврядування. 17 ініціативних груп – це ті, які бачать, що вже до кінця цього року вони також будуть де-факто працювати. Вони вже працюють, але вони будуть вже легалізовані. Тобто реально це є сформовані середовища, бо підписати статут, затвердити його управління юстиції – це, направду, не складно. Складно зібрати оцей осередок розумної, класної, крутої молоді, яка буде виконувати дві функції, яка буде генерувати ідею, яка буде пропонувати шляхи реалізації тої ідеї. Тобто, то, що ми зараз всі говоримо, буквально у нас минулого тижня завершився форум молодіжних центрів, всеукраїнський форум. В нас було дуже широке і дуже класне представництво. Це відбувалося під головуванням заступниці міністра Марії Попатенко. І ми десь всі зійшлися на одному, що коли ми говоримо сьогодні про молодь, це про суб'єктність. Тобто це вже не це патерналістське там, значення, яке було 10 років тому, що хтось кудись має бігти, щось виконувати, незрозуміло для чого. Це абсолютно здорове середовище, критично мисляче. Ми бачимо, що діти, ну, оскільки в нас вік 14-35 років, з таким середовищем потрібно говорити, а що важливіше, його потрібно слухати. Тому ми пробуємо, і це класно, що є показник 16, бо всі інші мають можливість просто приїхати, поспілкуватися. Дуже часто ми робимо на рівні обласної адміністрації, обласної ради такі дискусійні панелі, де ті, хто вже є такими, що відбулися, мають можливість передати свій досвід тим, хто формується. Тому і точно я знаю, навіть неважливо, що Львівщина, вона досить такий монолітний регіон, але проблеми, які має молодь в Сколівщині, вони кардинально і різні, чим молодіжне середовище в Жидачеві. А Жидачев має інші потреби, чим, до прикладу, Сокаль. Тому тут важливо, щоб ми з кожним середовищем говорили, допомагали, шукали ті точки росту і не пробували зробити всіх там під одну мірку. Це неправильно.